І зараз у нас є змога дізнатися більше про оперативну ситуацію на найскладнішій ділянці фронту, на Покровському напрямку. До ефіру доєднується Анастасія Блищик, пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади. Я рада вітати вас, пані Анастасія. Слава Україні! Героям слава і бажаю всім міцного здоров'я. Навзаєм. Розкажіть нам для початку, якою є оперативна ситуація на даний момент в районі Покровська і який характер атак росіян? Ну, Генштаб сухо подає інформацію про те, що тут найбільше бойових зіткнень на Покровському напрямку. Якщо ж перевести з військової на цивільну мову, то ворог тут зосередив найбільшу кількість особового складу. Це безперервні піхотні штурмові дії за підтримки артилерії, впівдронів, а також КАБів. Дуже багато тут російських окупантів, які лізуть просто безперервно та постійно. Якщо говорити про бронетехніку, то це дуже поодинокі такі випадки. Дуже рідко ми бачимо на полі бою саме в зоні відповідальності 47-ї окремої механізованої бригади бронетехніку. До цього вони працювали дуже активно. Це могло бути і до 15 одиниць лише за один день. Але після того, як наші воїни 47-ї бригади знищили близько 250 одиниць бронетехніки, то після того російське командування почало берегти цю бронетехніку. Натомість не бережуть вони особовий склад і просто кидають їх на забій. Також ворог зараз діє психологічно, зокрема, практично щоночі вони обстрілюють цивільну інфраструктуру, руйнують будинки цивільних, квартири, вбивають цивільне населення, вбивають дітей. Саме тому ми зараз спостерігаємо евакуацію на Покровському тут напрямку, саме з міста Мирноград, з міста Покровськ. Проте в цілому питання евакуації це завжди така болюча тема, тому що тим людям, яким є куди їхати, вони виїжджають, тим людям, яким немає куди їхати, вони не виїжджають і залишаються в цьому жаху. Тому що не завжди це ждуни, як то говорять, це абсолютно проукраїнські люди, просто так склалися обставини. Тому що на сьогоднішній день поки що ми не бачимо там активної підтримки внутрішньопереміщених людей. Цього не було ні в 2014-му, цього наразі поки, на жаль, немає і в 2024-му році. Тому нікого ми не засуджуємо, але, звісно, життя – це найцінніше, що може бути. І, звісно, якщо є така можливість, то також і ми закликаємо евакуйовуватися. Пані Анастасія, ви як і досвідчений журналіст, нині ви військовослужбовець, ви заговорили на таку тему чутливо про людей, які не мають можливості, такі обставини в них виїхати. Наскільки це ускладнює службу нашим і роботу нашим військовим, і в чому доводиться допомагати? Бо найближчими виявляються до цих людей саме військові. Так, ми завжди закликаємо, що якщо там починають долітати КАБи, ворожі впівдрони, то треба якомога швидше евакуйовуватися, тому що подекуди люди сидять до останнього, і потім вже волонтери не можуть просто доїжджати до них, тому наші військові замість того, щоб відпочити після бойового виходу, їм доводиться сідати в автівку, їхати і допомагати евакуйовуватися людям. Зазвичай не дуже активно виїжджають люди вже такого літнього віку. Але зрозуміло, що це дуже небезпечно. Небезпечно сидіти там, тому що ворог, він не розбирає, військові це чи цивільні люди. Вони просто руйнують усе на своєму шляху, все, що бачите, вони і руйнують. Ще попрошу вас прокоментувати. Отака інформація. Днями проект Deep State повідомив, що росіянам вдалося захопити Сергіївку, і російські війська вже у 15-20 кілометрах від міста. І про це говорять і у британській розвідці. Якщо ми говоримо про темпи просування, ви вже сказали, що вони тиснуть, і дуже чисельне угруповання, дають таку інформацію, що 40 тисяч. А що їм дозволяє рухатися уперед? А що уповільнює, окрім влучності наших військовослужбовців 47-ї бригади? Ну, дивіться, їм допомагає те, що вони не шкодують кидати таку просто десятки тисяч свого особового складу. Вони можуть, російське командування може просто кинути тисячі особового складу, щоб просто вони зайшли на одну вулицю маленького села, і, звісно, Збройні сили України їх знищують. Вони, звісно, докидають новими людьми або зачистити якусь посадку. Тобто в цьому випадку що нам допомагає? Нам допомагає зброя наша, тому що 47-ма окрема механізована бригада, вона має чим воювати. Але якщо
одна бригада сильна, а суміжники, сусіди, да, сусід ліворуч, сусід праворуч, інші бригади не мають таких сил та засобів, то дуже в цьому випадку дуже важко. Тому в даному випадку нам допоможуть наші іноземні партнери, які допоможуть укомплектувати технікою і інші бригади. Тоді нам буде і легше. І ще далекобійну зброю, тому що в той момент, коли ворог нас переважає в усьому, тому що не було жодного разу, щоб ми переважали їх в особовому складі, то тут допоможе далекобійна зброя, щоб знищувати противника в тилу або на підході. Ви заговорили за іноземне озброєння, а от ці мотоциклісти, російські військовослужбовці, які на мотоциклах їздять, це вони полюють саме на це бойові машини якось? Яка їхня задача саме на вашому відтінку? Мотоциклісти, вони не штурмують, вони більше використовують цей вид транспорту, щоб швидше пересуватися, тому що вони розуміють, що за ними полюють. Полюють наші півдрони, наші екіпажі Бредлі, тобто працюють усі наші підрозділи нашої бригади. Тому цей вид транспорту для того, щоб швидше втікти від FPV-дрону, але їм не вдається, тому що в нас дуже досвідчені оператори FPV-дронів. Але яка їхня задача? Вони наводять, вони коригувальники, чи вони з легким озброєнням намагаються влучити? Ну, таким чином, дивіться, вони сідають на той мотоцикл, щоб, ну, вони розуміють, коли вони йдуть пішки, то шансів на те, що вони виживуть, дуже мало. Тому вони хочуть швидше проскочити на тому мотоциклу. Це така одноразова в них техніка для того, щоб там доїхати до своїх так званих товаришів або підвести їм там якусь водичку чи там якусь їжу, але це дуже таке рідко буває. Траса, все ж таки повернемося Покровськ-Костянтинівка. В чому її стратегічна важливість? Дивіться, траса Покровськ-Костянтинівка, вона перебуває під контролем Збройних сил України. І якщо говорити про більш загально, то ну, їм не важлива просто ця траса Покровськ-Костянтинівка. Їм важливо знищити усі населені пункти, зробити тут, перетворити це на руїни, підкорити український народ, а не підкорених просто знищити. Тому що там, де росіяни, там не росте навіть бур'ян. Якщо говорити про цю трасу, вона для них дійсно важлива. Це не зона відповідальності 47-ї Кримо-Херсонської бригади, але ті леви, які там б'ються, вони заслуговують на повагу і вони роблять все для того, аби ворог туди не дійшов. І на завершення, чи є ознаки перекидання на Покровський напрямок додаткових сил ворога, окремого угруповання? Ну, поки ми б'ємося з тими бригадами, з якими билися, ну, наприклад, це 30-та, це 15-та бригада Російської Федерації. Для вам, для розуміння, ці бригади вже наша бригада за 10 місяців, що ми тут перебуваємо, спочатку це був Авдіївський напрямок, далі це вже перейшов Покровський напрямок, ми їх вбили вже разів 5, їх виводили на відновлення, доукомплектовували і повертали назад. Тобто це нові сили, а ми маємо розуміти, ось в даному випадку ви ведучі. Якщо не спати один там одну добу, дві-три доби, то що буде з вами? Ваша увага буде не така сконцентрована, мозок буде не такий активний, і тому так само і відбувається і тут. Російське командування перекидає сюди нові сили, і зрозуміло, що за рахунок цієї кількості вони намагаються нас витісняти. Тому ми постійно наголошуємо на тому, попри те, що там цивільні дуже обурюються, коли ми це говоримо, приходять в коментарі, пишуть не досить приємні слова, але я ще раз наголошу, що потрібно долучатися до лав Збройних сил України, тому що наші воїни дуже втомилися, і потрібно підтримати тих, хто втомився. І вашим побратимам я бажаю перемог без втрат. Вам дякую за те, що знайшли змогу з нами поспілкуватися і поінформувати нас. Це була Анастасія Блищик, прес-офіцерка 47-ї окремої механізованої бригади.